Чим можу допомогти вам сьогодні? Мені, будь ласка. Вітол. У кожному авто. Він дарив мені радість, адреналін і охуїн в крові. Але після того, як я купив електричного Ягуара, економити на цьому самокаті вже немає сенсу. На самокаті економиш 20 гривень на 100 кілометрів він бере. Електричний Ягуар бере 100 гривень на 100 кілометрів. Тобто, ну немає сенсу вже тих 80 гривень тої економії, но ти вже їдеш в Ягуарі. Тому ось цей самокат просто ціле літо стоїть. Я за літо багато разів збирався його продавати, але все ж таки думав, може ще постоїть. Може буду їздити, може. І так я за літо їздив 5 днів. Тільки тоді, коли в мене на Ягуарі зламалася пневма і прийшлося кататися 5 днів на самокаті. А так він просто стоїть. Класний самокат. Сюди вкладено стільки праці. Мені просто шкода моєї праці, що ну тут дійсно, тут працює абсолютно все. І поворотники, і аварійка, і світло, і туди-сюди, і сигналізація. Тобто не можна їздити абсолютно по будь-яких автомобільних дорогах, і жодна поліція ніколи не зупиняла нічого, ніяких претензій. Тим паче, 3,2 кВт потужності стільки, що жоден автомобіль, двохлітровий навіть, він його з місця не візьме. Тобто на світлофорі ви завжди будете перші. І це дуже круто. Будь-які машини, які без ним не ставали, ось такі маленькі, він їх всіх вздручував тільки на раз. Саме головне, це пробіг електросамоката. Дивіться, показую. 2200 кілометрів, 2000 тільки обкаточку пройшов, новесенький, з салону, тільки пройшов обкаточку і все, і вже можна на ньому навалювати по трасі, як має бути. Що стосується навалювати по трасі, максимальна швидкість цього самоката 100 кілометрів. Я зі своєю вагою, здоровий дядько, по рівній дорозі, сидячи, пригнувшись, щоб була класна аеродинаміка, розвиваю 87 кілометрів. Тому я постійно їжджу сидячи, я звернувся до зварювальника, він зварив мені ось таке класне сидіння, де навіть можна сісти вдвох, я спереді, там дівчина чи син ззаді, і він легко під будь-які горби, тому що дурі тут просто вистачає, він витягує під будь-які горби. Далі, можна це все зняти, я спеціально відкрутив, щоб показати, це все діло знімається, піднімається кермо, а кермо піднімається дуже високо, тобто навіть двохметровий такий дядько, та як я, мені навіть це зависоко, можна опустити навіть нижче. І можете навалювати стоячи, але їхати на ньому більше ніж 80 стоячи – це просто небезпечно. Давайте покажу, що я зробив по освітленню. Хто не бачив, ангельські глазки. Дуже крутезні фари далеко світять. Далі аваріючка, будь ласка, аваріючка спереді, аваріючка ззаді. Все це працює, функціонує. Можна поморгати. Дивіться, все як в мотоциклах. Бачите, можна поморгати, можна включити світло ближнє, ось так виглядає ближнє світло. Далі, дивіться, підсвіточка червоним тут, бачите, на поворотничках, а там зеленим. Все продумано, тут також підсвіточка, дивіться. Все Петрович сидів і мудрував. Далі, дуже яскравий ліхтар, щоб вас було видно. І ще яскравий стоп-сигнал, дивіться. Щоб було видно в білий день. Тобто, якщо це все вирубити і натиснути стоп-сигнал, то вас буде видно за кілометр. Поставив сигналізацію, щоб його не вкрали. Сигналізація настільки гучна. Дивіться. Це якщо торкнувся, якщо ти починаєш його котити, наприклад, легесенько взяв. Всередині стоїть GPS-трекер з SIM-карту, щоб вже точно не боятися, що його десь звездануть. Через додаток можете відслідковувати, ставити на охорону, знімати і так далі. Тобто постійно будете моніторити, де знаходиться ваш самокат. Через що я брав ось цей самокат? Він дуже компактний і потужний. Рама ося складається. Ось тут оцей пиндик ви відсовуєте, повністю ложиться кермо. Далі ось тут ося піднімаєте. Кермо зложується от сюди, до цієї стіючки, повністю опускається і його можна впихнути в багажник. Я його впихав в багажник Ford Fusion і ідеально просто заходив. Далі, заходить ідеально в ліфт, тому що я живу в квартирі. Мені ж треба якось приїхав собі, там пандус, по пандусу заїхав і заїхав одразу в ліфт. І він ставав ідеально чітко. Коротше, розказувати і хвалити можна дуже довго. Зараз я сяду, прокатаюся і покажу реально, скільки можна проїхати на цьому самокаті, якому вже 2 роки.
Максимум, що на ньому можна було проїхати – 55 кілометрів, я вже про це знімав відео. На одометрі – 2206 кілометрів. Тут все по нулям. Подивимося, скільки на даний час за 2 роки можна на ньому проїхати. Проїхав 11,5 кілометрів, жодного ділення батареї не втратило. Дивіться, показую. Центр міста. Єдиний плюс для самоката – то, що можна ставити навіть під знаком. І жодного штрафу тобі поліція не випише. Проїхав 27 кілометрів, залишилося 2 ділення батареї, і він ще навіть з буксами йде. Дивіться. Після тих самокатів, що я тестував по 250-500 Вт, ну це реально потужна штука. Тут ти просто кайфуєш, їдеш і кайфуєш. Я вже проїхав 34 кілометри, 2 ділення батареї. Абсолютно байдуже, абсолютно не втомився. Сорок кілометрів, два ділення батареї, як вам таке? Двохрічний самокат, бляха. Так, а ми пробуємо, чи буде стартувати з буксами. Ну, слабенько, вже не так. Ну що, шановне товариство, самокат просто пушка. Проїхав 41 кілометр 300 метрів, ще два ділення батареї є, 58,3 вольта, тобто, коли 54 вольта, то він вже все, він вже розряджений. А так, в нас ще є 4 вольта і ще два ділення батареї. Тобто, якщо він був новий, він проїжджав 55 кілометрів, реально так навалювати на другій передачі 55 кілометрів, то двохрічний самокат, він реально проїде 50 кілометрів, і це дуже круто, тому що деградації батареї її майже немає. Пробіг на даний час 2247 кілометрів, і проїхав я 41 кілометр. На другій передачі, якщо поставити, наприклад, третю передачу, то на третій передачі він буде розганятися більше, ніж 60. А на другій передачі максимум 64. Тобто цього цілком достатньо, друга передача, щоб пересуватися в потоці разом з іншими машинами по місту. Щоб показати всю його потужність, треба їхати десь на трасу. Бо зараз в місті такий двіж, що розвинути швидкість майже 90 нереально. Максимум 81 кілометр і далі гальмуєш. Бачите, що робиться? Це, в принципі, єдина така нормальна дорога, рівна. Габарити мають світити постійно, постійно, інакше тебе не побачать і зіб'ють нахер. Бачите, наскільки різко пішов з перехрестя? Ось вся фішка цього самоката, що ти можеш різко піти, головне, щоб тебе бачили. Поліції абсолютно байдуже, вона не зачіпає електросамокати. Я від цього самоката просто кайфую. Шкода, що в місті немає де розігнатися до максимальної швидкості. Приходиться виїжджати десь за межі міста, на трасу і там вже давати капця. Але там теж небезпечно, тому що проїжджають фури. Потоком вітру трохи тебе там зносить, но в місті йому просто немає рівних. Ти постійно рухаєшся в потоці,
Ти швидкий, ти потужний, навіть, як ви бачили в відео, збоку там мерс намагався мене обігнати справа, а потім зрозумів, що, ну бляха, куди він своїм тим мерсом трьохлітровим проти електросамоката? Віддаю самокатом його оригінальне сидіння, на якому я покатався певний час і зрозумів, що на ньому небезпечно. Не настільки впевнено почуваюся, як на ось цьому алюмінієвому, що мені зварив зварювальник. Далі, віддаю в зарядний пристрій, оригінальний, 2-амперний. І віддаю ще на 5 ампер. Якщо треба швидко зарядити самокат, є 2 порта на зарядку. Підключаєте одночасно 2 зарядки цих і заряджається самокат за 4 години від 0 до повного. Далі, гідравлічна вилка, задні амортизатори просто звичайні, пружинні. Гідравлічні гальма, важить самокат 45 кг, батарея, я вже казав, на 32 ампера. І коронна фраза Петровича, я в цьому самокаті за 2 роки не робив, робив я абсолютно все. Крило міняв, робив, щоб воно було металеве, тому що там було пластикове. Сидіння, ці всю електрику я повністю її всю переробив. Все це зробив, щоб воно... якесь було людське. І тепер ви можете просто собі сісти і кайфувати. Всі відео є на моєму YouTube-каналі, в плейлисті, що я робив, як я махався з ним і так далі. Коротше, штука реально класна. Можете глянути, який протектор на колесах, ще не стер, за 2000 кілометрів. Так що, ставте великі вподобайки. Петрович розказав, показав. Кому треба, забирайте, поки є.